Урочисті події до Дня захисника у Львові відбувалися впродовж цілого тижня. Бійці російсько-української війни проводили незвичні уроки для школярів, вшановували воїнів повстанської армії і навіть вручали архівні кримінальні справи зв'язковій Романа Шухевича Ользі Ільків та зв'язковій УПА Анастасії Закиданській. Про героїв, які боролися та борються за незалежність України, про історичних та сучасних героїв нашої держави, ми будемо говорити у розмовній студії. Будемо говорити разом із істориком Романом Пономаренком. Він гість нашої студії, я вас вітаю. Скажіть, наскільки важливо, що ми поміняли дату, так? В нас є 14 жовтня, День захисника України, день, коли ми вшановуємо наших новітніх героїв, порівняно із тим святом, яке було за радянських часів. Чому це важливо, на вашу думку? Ну, по-перше, це надзвичайно важливий крок, враховуючи те, що 26 років української незалежності пройшло, а жодної ідеології нас так в країні не виховували. Зараз, от в умовах війни, це гартується. І конче важливо було відійти від радянських стереотипів, від радянських свят. Бо 23 лютого, всі знають, що це свято радянської армії, причому до подій, які були в Україні, воно жодного відношення не мало. А 14 жовтня – це вже, ну, скажімо так, традиційно українське свято, це День козацтва, бо для козаків Покрова була, скажімо так, один з покровителів, дуже важлива дата. Ну і, скажімо так, цілком природно, що свого часу керівники УПА взяли цю дату як повстання, дату повстання Української повстанської армії. І сьогодні також це вважаю цілком природно, що саме цю дату взяли як День захисника Вітчизни, оскільки що козацтво, що повстанська армія українська у нас є все ж таки символами, відвертими символами української боротьби за незалежність. Дивіться, дуже цікава така річ, що, наприклад, зв'язковій УПА Ользі Ільків вручили сьогодні справи, її кримінальні справи, так, які раніше КДБ було засекретило і сказали, що ну не можна це все дивитись, не можна це засекречені речі. В Росії дотепер їх не розсекретили. Скажіть, наскільки ми таким чином звільняємось від радянського минулого? Тим, що ми відкриваємо ці архіви і показуємо тим людям, які постраждали від цього режиму, ну, що ми показуємо, хто були їхніми катами. Ну, по-перше, відкритість архівів і відкритість історії – це одна, так, як я вважаю, з головних ознак здорової держави. І якщо щось засекречується, архівні матеріали, бо в Росії, наприклад, зараз дуже багато документів там часів 30-х років, Другої світової війни засекречені, бо, скажімо так, це навіть викликає подив. Скажімо так, що може ці документи… А в мене викликає подив, наприклад. Відверто. Тому що я розумію, що внуки і сини тих, хто тоді катували, вони тепер при владі. Ну, в Україні, якщо пам'ятаєте, теж була схожа ситуація з полковником Скляром, як там його прізвище було нещодавно, тобто, якого хотіли притягнути до відповідальності, на жаль, не встигли. Ну, а відкриття архівів – це надзвичайно важлива справа все ж таки. І я можу тільки уявити, що відчувають ті люди, які от тільки там 60 років тому підлягали кримінальному переслідуванню за свою боротьбу за Україну. І сьогодні які вони дивом вижили, да, просто дивом. Пройшли там через табори, застінки, катування, допити, етапи, ну, повний набор, скажімо так, радянської каральної системи. І тут вони сьогодні можуть отримують свою в руки свою особову справу, де бачать, от, скажімо так, ну, думаю, що це важко для них і психологічно певною мірою, бо, ну, самі уявіть, повернутися на 60 років не самий приємний момент свого життя, а з іншого боку, мабуть, це дійсно певною мірою їх звільняє від того. Так, я теж думаю, що вони звільняються, ну, і в житті має бути такий період, коли ти, ну, врешті повинен відпустити за своє минуле і повинен зрозуміти, як воно було раніше. Дивіться, маємо дуже таке гостре питання, це питання національних героїв України. Зокрема, йдеться про Бандеру і Шухевича, так? Це питання завжди було дуже дражливим в Україні, і зараз вкотре ми бачимо, що держава, ну, якби не хоче піднімати знову ж таки це питання. Скажіть, чому важливо нації мати своїх героїв? Ну,
скажімо так, будь-яка нація повинна мати героїв. Бо якщо ми виховуємо зараз українську націю, бо я вважаю, що зараз нація ще нема в нас. Є народ. Ми її формуємо. Вона зараз формується в горнилі війни. І вона має формуватися на якихось прикладах. І найкращими прикладами будуть люди, які воювали за Україну, за українську незалежність, за українське майбутнє. Та вже інша справа, яким вони бачили це майбутнє. І, скажімо так, якими методами вони воювали. Головне, що тут же їх мета. Мета в них була чітка, ясно, українська незалежна держава. Тому в даному випадку, особливо зараз в умовах війни, і то, скажімо так, Бандера, Шухевич однозначно мають бути визнані героями України. Враховуйте ще психологічний момент, бо кого найбільше бояться наші вороги? Бандерівців? Причому як в Росії, як тільки згадають українців, відразу о, бандерівці. Не мельниківці, не шухевичці, не якісь там інші, ні бульбівці, хто там ще в нас був з повстанських ватажків. У нас чимало було їх тих героїв. То ж саме і поляки. Тобто, коли часто зараз протиріччя з Україною, з приводу українського питання, ролі і місця української повстанської армії в історії України і історії Східної Європи, там Волинські події, таке інше, то теж відразу, тільки заходить мова про українців, то в негативному ключі зараз відразу бандерівці. Так, а чому такий міф сформувався? Бандерівці – це погано. Ну, тому що бандерівці, українська повстанська армія асоціюється перш за все з ким? З загальною ямі. З Бандерою, з бандерівцями, з Шухевичем. Шухевич як головнокомандувач і Бандера, ну, грубо кажучи, так скажемо, ідейний очільник, який, звісно, в Україні не був, в той момент не перебував. І, скажімо так, до керівництва української повстанської армії мав, скажімо так, дуже віддалені відношення, але все ж таки з його іменем, скажімо так, його ідеї, його, роль його як провідника ніким не підлягала сумніву. І 40, там, орієнтовно УПА там постала десь на початку першій половини 43-го року, якщо так взяти, як більш-менш організована сила, то от саме як організовані загони, які мають дійсно якусь там силу, вплив і авторитет, це були саме бандерівські загони, які швидко підпорядкували собі мельниківців, бульбівців. Да, це було, скажімо так, кровавим шляхом, це було, дуже недемократично, дуже неліберально, але в тих умовах, враховуючи, що вони вели боротьбу, по-перше, за все, з радянськими партизанами і з німцями, по-друге, за, скажімо так, свій вплив на український визвольний рух за свою головуючу позицію, то це було цілком природним, нормальним і очевидним, що вони підуть цим шляхом, вони дійсно пішли. Зараз, там, якщо, наприклад, подивитися, що мельниківці кажуть про Бандерів, почекати там спогади мельниківців з цього приводу, то дуже багато негативу і дуже багато критики, багато хто, знаєте, навіть роки після війни не змогли пробачити цих вчинків бандерівців. Угу. Але історично, певною мірою, це було виправдано, бо вони мали свою мету, вони були тим рухом, який єдиний підпільний повстанський рух, який очолював всі ці повстанські загони, повстанську боротьбу. Та були там інші там організовані рухи, наприклад, ті, хто створили у Львові дивізію Галичина. Ну, не тільки у Львові, взагалі по всій Галичині. Ну, але це там трохи інший рух, і, скажімо так, він би не був підпільний, я б сказав, він був би більш легальним, бо вони, скажімо так, легально існували, видавали газети, все таке. Бандерівці – це суто підпільники, і суто їх боротьба була пов'язана з боротьбою проти всіх, виключно за винтенда покладати нам українську державу, ми готові за це вмерти. Все ж нація повинна мати своїх героїв, і добре, що вони є. Які б вони не були, як би ми зараз з часом не оцінювали їхні дії, та все ж ми їм завдячуємо тим, що ми маємо незалежну Україну. 26 років досі боремося за незалежність. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, гостем нашої студії був Роман Пономаренко, історик. Ми говорили про новітніх та колишніх героїв України і про те, наскільки важливо їх вшановувати.